сьогоднішній день поновимо тенденцію надання інтерв'ю стосовно доведення інформації до громадськості про поточну ситуацію в місті Сміла. Попередньо було мною інформовано декілька днів назад на сторінці Facebook, але сьогодні є свіжі дані, де ми чітко можемо донести інформацію людям. А саме, на сьогоднішній день у нас так і залишається 16, за період карантину, 16 осіб, які було тестовано і хворіли, і хворіють на COVID-19. Із них це двоє дітей, вони вже одужали, є, на жаль, випадок один летальний, це людина із району, але вона була задекларована з нашим сімейним лікарем, і вона по статистиці це йде по місту Сміли. На сьогоднішній день ще 5 чоловік перебуває на самоізоляції, на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейного лікаря. На стаціонарних лікарнях відсутні жодної людини, тобто було всього двоє осіб, які були в тяжких станах, і вони перебували в лікарні, і вони є такими, як одужали, і виписані. Стосовно медичної бригади, станом на сьогодні по загальній кількості всіх лікувальних закладів міста Сміла, це міська лікарня-поліклініка, які беруть зразки на ПЛР-тестування, було взято 1447 зразків. На сьогоднішній день мною ведеться перемова, де стосовно проведення на інфа тестування на моноглобулін тих людей, які хворіли на ковід, або ті, які моноглобулін G, що є наявності, що вони ще таки хворіють. Ми хочемо провести це більш масово, більш доступніше. Це в першу чергу ті структури, які підпадають під контейновані хворих, це ризики, це є, хочемо водоканал провести, можливо, злучимо сюди органи поліції, провести банки, звернулися до нас. Тобто будемо максимально сприяти. Більш того, у нас призов починається з 30-го числа. Призовники, які на сьогоднішній день по закону теж зобов'язані проходити тестування на ПЛР. Тобто служба працює, як і надалі. Кошти ми отримуємо на дані ці потреби від НЗСУ по пакетам послугам, тому наявність коштів вистачає. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію. От в Фейсбуці був поширений скандал, якісь перипетії навколо ремонту нашого приймального відділення у лікарні міській. Були, скажімо, трошки втручання в тендерний комітет інших посадових осіб, що на сьогоднішній день забороняється законодавство. У зв'язку з цим ми були вимушені попередити розпорядників коштів, це обласна державна адміністрація, яка буде фінансувати даний проєкт, капітальний ремонт приймального відділення, відповідно до програми президента «Велике будівництво». 17 числа були вже взяті висновки і оприлюднені вже область, проводить дані тендера. Ми свої будемо скасовувати у зв'язку з даних цих обставин, бо ми вже 7 числа розпочали ми процедуру відповідно до даної технічної документації, але ж у зв'язку з такими обставинами, то місто Сміла вже за місто Сміла будуть проводити обласна державна адміністрація, якщо не помиляюсь, управління капітального будівництва. Тобто ще в цьому році встигнуть відбутися ці ремонтні роботи? Так, звичайно, я вважаю, що повинні встигнути, тому що плани великі стоять, амбіції є, і ми, як опорна лікарня, є в переліку тих закладів, які потребують даному капітальному ремонту.